Спить старий пан з молодою дружиною в ліжку. Раптом прокидається серед ночі і бачить, що його наймит пестить груди його дружини. Пан гнівно вигукує: «Що це таке, Остап?» Наймит відповідає: «Це сон, пан Потоцький, сон! Ах, сон! Подумати тільки, третій тиждень один і той самий сон!» Пластичний хірург, дивлячись на зовнішність звернувшоїся до нього дами у віці, каже: «Знаєте, не буду лукавити і обманювати, мені не вдасться зробити вас молодшою. Але я можу зробити так, що дивлячись на вас, всі думатимуть, ніби ви віддали величезні гроші за пластику». У військкоматі: «Ви служити хочете?» «Так, але тільки генералом». «Ви що, ідіот? А це обов'язкова умова?» В армії прапорщик запитує рядового: «Гарбузенко, ти чим вдома займався?» «Програмував». «Чого? Ну, програми писав». «О, то це мені і треба. Ідеш сьогодні на склад перераховувати тушонку та гречку. Тепер будеш про кілограми писати. Вважай, підвищення отримав». Замовив для сина на день народження стриптизерку. Щоправда, дружина була не в захваті, але ж не щодня дитині виповнюється 2 роки.